До Дніпра з робочим візитом прибув посол Європейського Союзу в Україні Х'юг Мінгареллі. Дипломат зустрівся з очільником Дніпропетровської облдержадміністрації Валентином Разніченком. На брифінгу для журналістів голова представництва ЄС зауважив, що Україна є пріоритетним партнером ЄС і найближчим часом співпраця буде лише посилюватися. Наголосив на важливості боротьби з корупцією, впровадженні судових реформ та захисті незалежності засобів масової інформації, а також пообіцяв впровадження програм підтримки малого та середнього бізнесу. Ми хочемо також допомогти модернізувати українську економіку. Ми хочемо допомогти у реорієнтації експорту української продукції на європейські ринки. Саме тому ЄС підписав з Україною угоду про поглиблену і всеосяжну зону вільної торгівлі. До кінця 2017 року ми плануємо створити центр підтримки малого та середнього бізнесу, який знаходитиметься у Дніпрі. Х'юг Мінгареллі також розповів, за останні два роки ЄС виділив Дніпропетровщині 9 мільйонів євро на допомогу для переселенців. Програми підтримки діятимуть і надалі. Також планують посилити співпрацю між Дніпропетровськими та європейськими університетами. Посол запевнив, безвізовому режиму для України бути. Рішення про надання Україні безвізового режиму вже було прийнято. І в наступні декілька місяців українці вже зможуть подорожувати до країн ЄС без віз на короткостроковий період. Відомо, що візит посла ЄС в Україні триватиме 2 дні. Х'юг Мінгареллі планує відвідати музей АТО, обласну лікарню імені Мечникова та Дніпропетровський національний університет. Аліна Сальва, Іван Павлов. Новини 51-го.